Пане Качуро, прошу. Дуже добре, що взагалі розпочалась така дискусія. І бачите, що ми повертаємо людям фактично інструмент народовладдя, той, який передбачений Конституцією. Конституцією чітко передбачена процедура, яким чином відбувається референдум. І ті закиди, які ми чули, вони не мають по собою змісту, адже закон не може бути неконституційним. Тому що попередній закон про референдуми, який прийнятий у 2012 році, він якраз і був визнаний потім 2017, точніше, да, якраз період пізніше, він був визнаний неконституційним. Тому ми таким чином виписували закон, щоб його не можна було визнати неконституційним, щоб він відповідав всім нормам Конституції. І дійсно була проведена колосальна робота під керівництвом Руслана Олексійовича Стефанчука. Він є діючим членом Національної академії наук, якраз конституціоналістом, він займався цими питаннями. Ми об'єднали кращих науковців, докторів, професорів, представників всіх громадських організацій. Я вважаю, саме експертного середовища. Ми вважаємо, що це правильний підхід, і я думаю, що ми не даремно витратили той час, який витратили на підготовку законопроекту, тому що він вийшов дуже якісним. Кожна стаття була продумана, і завдання, яке було поставлено президентом Володимиром Олександровичем Зеленським, це те, щоб дійсно закон був все-таки інструментом. Пане Олександре, так а що врешті-решт для звичайного громадянина просто змінюється? Ви можете сказати? Ну от, ми до цього не ходили на референдум, оскільки один раз там, здається, у нас... Один раз при Кучмі. Тому що не було такої можливості. І все. Ну, зараз от з'явиться можливість. Так, з'явиться референдум чи знову ж таки не з'явиться? Потім, після цього, влада Порошенка, вона не спромоглася. І тодішня ще коаліція не спромоглася прийняти жодну альтернативу. Після того, як визнали неконституційним закон. І ми повертаємо, фактично, зараз владу українським громадянам. Що це означає? Це означає, що зовсім інша якість буде закону. Якщо раніше, ви пам'ятаєте, згадували тоді 2000-ні роки, коли спитали у народу України, чи вважаєте ви, що необхідно скасувати депутатську недоторканність? Так вважаємо. Чи вважаєте ви, що кількість депутатів треба зменшити до 300? Так вважаємо, що потрібно. Потім президент подивився, каже, та ладно вже, порадили, добре, потім колись це використаємо. І тільки ми через десятки років фактично зараз волю народу цю реалізовуємо. Ми скасували депутатську недоторканність і скорочуємо чисельність народних депутатів. А громадяни України, що вони зможуть? Вони зможуть будь-який закон відмінити.